Стежками серед мінних загороджень ми йдемо від окопа до окопа. На горизонті окупована Горлівка та вільний Нью-Йорк. Повітря періодично гримає вибухами. Іноді від авіаційних бомб. Така зараз ситуація на цій ділянці фронту. Нас зустрічає вояк із позивним «Бетмен». Питаємо, звідки таке псевдо. Ми йдемо по стежці, а там натягнуті палатки. Натягнуті палатки і шнурки так на стежку прямо заходять. Ну і тут вітер подув, у мене капюшон падає на обличчя, я не замічаю цієї нитки, шпортаюсь і падаю, так дві ноги відриваються від землі, я падаю, руки розставляю, знаєте, то так вийшло, як це саме. Ну і мої там друзі кажуть, полетів як Бетмен, ну і воно так пішло. Насправді Бетмена звуть Євген, він хореограф, викладач танців з Чернівців. Я думаю, тут багато професій в окопі, не тільки хореографів, яких теж дивно зустрічають, але, ну, що робити. Людина, що до повномасштабного вторгнення 20 років ростила чемпіонів і просто закоханих у танці дітей. Багато, майже по всій Україні їздили за кордон, в Великобританії були, там престижніші змагання в світі. Але зараз Бетмен керує загоном піхотинців під Бахмутом. Він зі своїми хлопцями разом із штурмовиками відбивав у росіян позиції. Наша роль була, ми там окопувались, накривали якби позиції для того, щоб навіть ті штурмовики могли там деякий час пересидіти. Да. Плюс ми допомагали з пораненими евакуацією. Про себе і свої досягнення на полі бою Євген розповідати, схоже, не дуже хоче. Більше намагається віджартуватися, але безпосередній командир вояка себе не стримує. На яку позицію його не завели, він там максимально ефективно використовував і ресурси людські, і ресурси, які їм давав, там мішки, там якісь патики, які треба було це все замаскуватися, закритися. І він це доробив доволі вдало. Тому, можна сказати, хореограф, але зі сталевими яйцями. Далі Джиммі пояснює, як вони працюють під час штурмів. Загон піхоти йде одразу за штурмовиками. Доки ті відстрілюються, піхотинці, часто під ворожими обстрілами, швидко створюють укриття, вогневі точки, роблять маскування позицій. Таким методом, коли вони відштурмовують чи тримають противника, а ми цей час закріпляємось в позицію, тобто накриваємо її, робимо логістичні точки, хаби для того, щоб могли підносити постачання, підносити зброєння. І Бетмен – керівник одного з таких загонів, мабуть, найкращого і найрезультативнішого в цьому підрозділі. Ці позиції тримають дуже круті військові. Так, наприклад, Джиммі власноруч збив десятки ворожих дронів. Це було під Бахмутом. Ворожі дрони буквально от мінялися, над кожною позицією стояли по три, по дві штуки. От першим там декілька тижнів не знали, що навіть з ним робити. Російські дрони постійно бомбардували гранатами та вибухівкою піхотинців, але для цього їм приходилося досить низько опускатися. Виявилося, що на цій дистанції їх можна влучно розстрілювати. Збивали навіть на кількість, змагалися хто більше. В результаті підрозділ перетворився на справжніх винищувачів дронів. За 2 місяці, що там знаходилось, ну трошки менше, бо спочатку не збивали. От збили там 60 плюс-мінус цих дронів. От, всі, що змогли, знайшли, підняли. В основному там були проблеми з лопастями, проблеми з цими ніжками. Ми їх відремонтували і зараз вони виконують бойові завдання на благо нашої роти. Зараз піхотинці захищають одразу 2 фланги двох напрямків – Горлівського та Авдіївського. І захищають вдало. Росіяни вже навіть не намагаються прорвати тут українську оборону. Лише здалеку обстрілюють позиції та населені пункти за ними. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці – телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.